Поїхати на заробітки за кордон наважується все більше українців. Найчастіше їдуть до Польщі. За різними даними, наразі там перебуває до 2 мільйонів українських мігрантів. Для багатьох це єдиний спосіб заробити на навчання дітей, квартиру чи нове авто. Це переважно кошти, які потім інвестуються чи у власне житло, чи в якусь діяльність, придбання покупок тощо. Тобто таким чином саме в Україні потім здійснюється, скажімо, з'являється платоспроможний попит, на який здійснюється потім діяльність, які формують додаткову можливість для зростання економіки. Трудова міграція вигідна і Польщі. Днями уряд Польської Республіки оголосив намір створити державну агенцію для українських мігрантів. Орган має інформувати українців про вакансії, захищати їх трудові права та слідкувати за пенсійними внесками. За словами експерта з міжнародного працевлаштування, таким чином поляки заохочують українців жити у Польщі. В планах Польщі до 2050 року привлечь в Польщу порядка 5 мільйонів вже не трудових мігрантів, а іменно емігрантів, які вийдуть навсегда і остануться там жити. Вони хочуть таким образом закрити ту демографічну проблему, яка существує в Польщі. В дійсності огромне кількість поляків виїжджає. А їдуть вони на ті ж заробітки, але вже до Німеччини та Великої Британії. Адже зарплати там ще вищі. В результаті у Польщі зараз не вистачає робочих рук. Тимчасово цю нішу заповнили українці. Експерти прогнозують, якщо умови життя та праці в Україні не покращаться, робоча сила зникне і у нас. А емігранти з яких країн тоді працюватимуть в Україні, залишається тільки здогадуватись.